З перших днів грудня по всій Україні запрацювали ялинкові ярмарки. Скільки коштують цьогоріч новорічні красуні? Чи є взагалі на них попит під час війни? Ірина Васюра проінспектувала локації на Черкащині. Подивіться її репортаж. Лісничі патрулюють плантації з деревами. Хвойних браконьєрів цього сезону ще не зустрічали. Ця плантація має вік 6-7 років. Вирубуються тут ялинки вибірково. Та, що вже дійшла до стиглості, так сказати, і ми їх вирубуємо. На їх місце ми висаджуємо, якщо ви бачите, маленькі ялинки, які через 3-4 роки піднімуться, і ми їх також зрубаємо на новорічні ялинки. Дерева, які вже зрубали, відправляють на ялинкові ярмарки. Їх у Черкаській області діє більше як 30. Олексій має власні критерії ідеального святкового дерева. Найпишнішої. Звісно, не дуже за високою, тому що в нас квартири мають потолки не потримати. І щоб мої дітки, щоб могли нормально на кожному ярусі повісить іграшку. У перші дні роботи ярмарку продали близько сотні дерев. Зараз війна, страшні часи, але все одно життя продовжується. Людям треба якось далі жити. Саме ялинка символізує Новий рік, Різдво. Продають тут сосну звичайну та кримську, а ще ялинки звичайні і колючі. Найпопулярніші дерева до 2 метрів заввишки. Ось такого приміру ціна буде коштувати 156 гривень. Це більш популярні, тому що вона є універсальною як для будинку, так і для квартири. Вже вдруге українці зустрічатимуть новорічні свята в умовах повномасштабного вторгнення. Враховуючи на військові обставини, попит на новорічні дерева впав, звісно. І ми враховуємо важку ситуацію населення. І тому на дрова ціна не змінилася, так само на новорічні дерева ціна змінилася. Ми стараємося максимально бути, наші тільки збитки покрили підприємства. Лісничі радять звертати увагу на наявність спеціальних бірок на деревах. Ця бірка означає, що дана ялинка була легально куплена, вона виростала на плантаціях новорічних і була зрізана за всіма правилами і документами. Діятимуть ярмарки весь грудень. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».